Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 25 травня. Основні зусилля противник зосереджує на ураженні угрупування об'єднаних сил та спробах встановлення повного контролю над територіями Донецької та Луганської областей. Тут ворог намагається здолати опір підрозділів, що входять до складу угрупування об'єднаних сил з метою створення сприятливих умов для ведення наступу. Основні зусилля противник зосередив на Бахмутському напрямку. Намагається розвинути успіх на Лиманському напрямку. Крім того, російські окупанти продовжують здійснювати активну підготовку до наступальних дій на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. На Волинському та Поліському напрямках, порівнюючи з минулою добою, обстановка без змін. У кінці травня цього року на полігонах у Брестській, Вітебській, Гродненській, Мінській та Могильовській областях заплановано проведення практичних дій підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь. За наявною інформацією, планом зазначених заходів передбачається заняття зі зберігання озброєння та військової техніки та здійснення маршів. На Сіверському напрямку противник продовжує прикриття ділянки російсько-українського кордону в Брянській та Курській областях. З метою недопущення перекидання підрозділів наших військ на інші напрямки ворог обстрілює об'єкти цивільної та військової інфраструктури у прикордонних районах. На Слобожанському напрямку окупанти здійснюють систематичний вогневий вплив високої інтенсивності по районах зосередження наших військ. Підрозділи агресора обстріляли цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Краснопілля Сумської області, а також Тернова, Руські Тишки, Довгеньке та Новодмитрівка Харківської області. Ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів в районах міст Ізюм та Слов'янськ. Здійснив спроби штурмових та наступальних дій в районах Довгенького Харківської області та Богородниче Донецької області. Успіху не мав, з втратами відійшов. На Донецькому напрямку противник завдає артилерійських та авіаційних ударів в районах Лиману та Комижувахи Донецької області і Северодонецька та Новозванівки на Луганщині. Противник здійснив спроби наступальних та штурмових дій на Северодонецькому та Бахмутському напрямках. Успіху не мав. Відійшов на раніше зайняті рубежі. На Авдіївському напрямку російські окупанти вели безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка та Піски. Противник здійснив авіаційні удари та артилерійські обстріли в районах Мар'їнки, Микільського, Полтавки та Оріхова. На Південнобузькому напрямку ворожі підрозділи намагалися покращити тактичне положення у напрямку Миколаєва та забезпечити вихід на адміністративні кордони Херсонської області. Ворог обстріляв позиції наших військ та цивільну інфраструктуру в районах Новоолександрівки, Трудолюбівки, Новопавлівки, Благодатного та Посад-Покровського. Противник продовжує зазнавати втрат особового складу та військової техніки. Регулярно надходить інформація щодо зосередження значної кількості поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації в лікувальних закладах прикордонних з Україною населених пунктів. Віримо у Збройні сили України. Разом ми переможемо. Слава Україні!